Це що, Моршинська? Моршинська плюс Пайнвотер. А по-нашому? Моршинська плюс Пайнвотер! А що вона робить? Підтримує гідробаланс. А в чому прикол? Перше в історії Моршинську воду збагатили екстрактом соснової хвої. І навіщо це? Як ти постійно прокачуєш себе, прокачали воду. А ще! Хвоя – потужний природний антиоксидант. Щоб щось, як ти почував себе ще здоровіше, розумно. А що посмакав? Ожина, м'ята, лимон. Без цукру та штучних барвників? Of course! Моршинська плюс – Pine Water. Вода прокачана природою.